бункером. Хлопця ловив! Швидше! Стій! Водир, він має не тільки водити, він ще має і торбу стерегти, і води принести, і про небезпеку попередити. Твої очі – це мої очі. Зрозумів? Так. Только його задержати і сообщат, зразу заберіть його. Пацан убежав. Носом землю руйте, но найдите мне этого сопляка американского. Ты справді сліпий? Ну, пацана здесь никого нет. Значит, будет добираться в Одессу. Они туда с отцом прибыли. Тебе як звати? Андрій. Это вот контрреволюция! Ты вбив без невинного. Діст соціалістичних кобзарів. Вони ж як діти. Ти ж не вб'єш дітей, правда? А я тебе ненавиджу! Зірко! Біжи! Діти вони, Іване, а солдати. А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі.